Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, вірне слово, коли ми з Христом померли, то з ним будемо жити. Коли терпимо, то з ним будемо царювати. Коли його зрікаємося, і він зречеться нас. Коли не віруємо, він зостається вірним, бо сам себе зректися не може. Про це нагадуй, закликаючи перед Богом, щоб не сперечалися словами, бо то на ніщо не здасться, хіба слухачам на руїну. Старайся виявляти себе перед Богом випробуваним робітником, який вірно викладає слово правди. Порожніх же і нечестивих розмов уникай, бо вони все більше ведуть до безбожності, і слово їхнє, немов рак, буде поширюватися далі. До них належать Гіменей і Філіт, які відхилилися від правди, говоривши, мовляв, воскресіння вже було, і тим руйнують віру в деяких. Однак стоїть міцна основа Божа і має цю печатку. Господь знає своїх. І нехай відступить від неправди кожен, хто призиває ім'я Господнє. У сьогоднішньому апостольському уривку зі Святого Писання, який позначує наш день, ми запрошені разом з апостолом Петром і Тимотеєм, який є адресатом цих слів апостола Павла, ще раз збагнути правдивість слів або ще раз придивитися до фундаменту, на якому будуємо наше життя. Апостол Павло сьогодні починає від слів, які декілька разів, неначе формула, якою колись пророки говорили, так говорить Господь. Апостол Павло використовує інше словосполучення, яким ще раз показує нам про певність слів, які він проповідує і проголошує. Вірне це слово. Тобто це слово є вірогідне, це слово слід слухати, це слово є правдою, тобто є істиною, на якій будуємо наше життя. Коли ми померли з Христом, будемо разом з ним жити. Апостол Павло добре знає цю єдність, яку Христос має із кожним християнином. Добре пам'ятає день свого навернення, коли в дорозі до Дамаску, їдучи переслідувати і вбивати християн, учнів Ісуса Христа, чує від нього слова «Савле, Савле, чому мене переслідуєш?» Апостол Павло не переслідував Христа, переслідував його учнів. Але між учнями, а учителем є великий зв'язок. Учитель ідентифікує себе зі своїми учнями. Святий ідентифікує себе з тими, кого він обрав. Тому для апостола Павла це є певність, фундамент, на якому будує життя. Якщо я вмер для гріха, тобто живу для того, щоб подобатися усьому Господеві, буду разом з Господом жити. Коли терплю тут, в цьому житті, приходить якесь терпіння, і разом з Господом буду разом з ним царювати. Буду разом з ним у його славі, війду в його славу, у день його відпочинку. Ба, каже навіть більше,
в часах переслідувань було так, що дехто християн зрікався Христа, тому що боявся за своє життя, боявся терпіння. Апостол Павло каже, але він зректися не може. Тих, кого він обрав, прибрав, зректися не може, тому що не може відректися свого власного слова. І завершує сьогоднішнє послання апостол Павло двома ще іншими твердженнями. Господь знає своїх. Знає своїх, і свої його знають. Вміють його пізнати. І тому, що прийняли, да, це прийняття, ця приязнь дало життя, нове життя. І далі каже, але той, хто має бути з ним, нехай відступить від неправди кожен, хто призиває ім'я Господнє. Той, хто є з Господом, той, хто призиває Його, хай не чинить діл неправди. Хай живе у світлі і в правді, так, як той, до кого звертає свої молитви. Господи Ісусе, допоможи нам Твоєю присутністю і Твоєю благодаттю вміти крокувати в щоденному житті за Тобою. Допоможи нам приймати з терпеливістю негаразди і труднощі щоденного життя. Допоможи нам радіти присутністю одні одних. І допоможи нам бажати зустрітися з Тобою і в Тобі шукати відпочинку. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.